що в нас було? Любов і літо. Любов і літо без тривог. Оце і все. А взагалі-то не так і мало, як на двох. Ось наші ночі серпень вижне, прокотить вересень громи, і вродить небо дивовижне скляними зорями зими, і знов джміль розмружить квітку. І літо гратиме в лото, і знов сплете на спицях плітку старукий велетень ніхто. І в цьому дні в круговороті, де все минати поспіша, як та пташиночка на дроті спочине стомлена душа.